За останній рік в Україні на ринку нерухомості значно зросли ціни, зокрема і у Луцьку. Забудовники кажуть, вартість на житло зросла подекуди до 30%. Різке підняття цін на первинному ринку пов'язують із збільшенням вартості матеріалів. Адже з початку року, як наголошують забудовники, ціни злетіли удвічі, а подекуди і втричі. В цьому році в середньому в різних сегментах по-різному, але від 20 до 30% вже піднялось ціни на нерухомість первинну. І я думаю, що така динаміка десь збережеться, може, ще й відсотків десь 15 до кінця року. В минулому році середня така ціна 15 була 16 тисяч, сьогодні ціна 20-22. Тобто фактично за рік змінилося на відсотків на 25-30, так виходить. Оце ми говоримо про Луцьк. Найбільше цьогоріч подорожчав метал. Зросли ціни і на утеплювальні та оздоблювальні матеріали. Окрім цього, ростуть і заробітні плати працівників. В результаті це впливає на остаточну ціну за квадратний метр. На мою думку, можна виділити дві основних причини, які вплинули на підняття цін. Перше – це якби це збільшення собівартості будівництва, а саме збільшення вартості матеріалів і оплати праці. Можу виділити з цих матеріалів саме металопрокат, який збільшився в середньому на відсотків 70 від першочергової вартості. Також вікна, віконні конструкції на відсотків 60, там оздоблювальні всі матеріали, утеплювальні теж на порядок 30-40%. Враховуючи те, що вони займають більше 50% вартості від загальної вартості будівництва, то це суттєво впливає на ціну політику кінцеву. На думку Андрія Худоби, друга причина, яка спричинила підняття цін – це відсутність затвердженого генерального плану. Адже це унеможливлює отримання дозвільних документів. Тож, враховуючи усе це, вартість ціни за квадратний метр буде лише зростати. Однозначно до 15% зросла вартість, якщо там аналізувати попередні 15, тари там 17, навіть до 20, дивлячись, який там сегмент був, який там став. І на сьогоднішній день з нового будівництва, там тенденція того, що ми там нове розпочали будувати, то ціни ростуть і з прогнозами на майбутній рік тих самих ще 20% додадуть в ціні, це однозначно подорожчає нерухомість, вона не буде дешевше. Збільшення цін на нерухомість торкнулось не лише первинного ринку, а й вторинного. Вартість квартири з ремонтом також збільшилась, хоч і дещо менше. За офіційними даними, в середньому у Луцьку вартість на таке житло зросла на 2,4%. Словом, однокімнатна квартира зросла у ціні на 2,6%, двокімнатні – на 5,9%, чотирикімнатні – на 1,6%. А ось трикімнатні навпаки впали у ціні на 0,6%. Ріелтор Ростислав Ганийчук каже, первинний ринок завжди тягне за собою і вторинний. Взагалі вторинний ринок у нас дуже поділений. Є те, що ми називаємо хрущовки, те, що ми називаємо сталінки, те, що ми називаємо брежнівки, те, що ми називаємо квартири чеського планування. І те, що ми називаємо новобудова, це теж є вторинний ринок. Тобто найдешевший сегмент – це, звісно, хрущовки, ну і те житло, яке ще, скажімо так, до хрущовок збудовано, яке в жахливому стані, і або у віддалених районах. Тобто однокімнатні квартири можуть коштувати 16, 17, 18 тисяч, ну, там, скажімо так, до 20, залежно, знову ж таки, вертаємося від сегменту. Двохкімнатні квартири там від 25 там до 45 може коштувати. Трикімнатні квартири, відповідно, ще далі стартують. Між чотирикімнатними і трикімнатними вже різниця не є велика, тому що зазвичай це чотирикімнатні і трикімнатні квартири – це квартири чеського планування. Значно дорожчими є квартири, у яких є автономне опалення. І на ці квартири чи не найбільший попит серед лучан. Квартири з ремонтом можуть коштувати і близько там $1000 за квадратний метр. Ну, але все-таки ті квартири, які є нові, ну, вони є, ну, якби цікавіші, ніж ті, що є старі. Цікаво, що попри суттєве збільшення вартості житла, попит на нерухомість не зменшився. Охочих придбати помешкання як і на первинному ринку, так і на вторинному навіть збільшилась.